10 година ранку. В коридорах лікарні імені Мечникова своєї черги здати кров вже чекає більше 200 містян. Серед бажаючих стати донором та врятувати життя – студенти, медики, професори та військовослужбовці. Анастасія – одна з них. Дівчина вже півтора роки служить в армії. За цей час, говорить, здавала кров щонайменше 8 разів. Я теж є воєнослужащим, і те, що я здаю кров – це найменша частина того, що я можу зробити для наших хлопців, які зараз знаходяться десь на передовій. Очень много знакомых, друзей, просто сослуживцев звонят, отзваниваются. Ну, приятно просто помогать своим. Процедура заняла всего несколько хвилин. Анастасия делится впечатлениями. Чувствую себя замечательно. Буквально, может, минут 5-7 где-то у меня брали кровь. Сейчас абсолютно себя здорово чувствую. Одні взяли участь в акції за покликом серця, інші слідували сімейним традиціям. Дідусь Діани – почесний донор України. По його стопам пішла й онука. Дівчина здає кров вже втретє. Ділиться, ін'єкцій боїться з дитинства. Та попри це, після процедури почувається добре. От у мене є небольшой страх від іголок. І більше було страшно, коли вводили, було больно. В цей раз вже болі не було, вже звичний. І так от легке відчуття. Вирішив стати донором і представник обласної влади. Кров зараз вкрай необхідна пораненим. Це перший раз на сьогодні. Я ніколи в житті не здавав ще кров. Процедура для мене, в принципі, зрозуміла. От зараз доктора беруть якесь определене кількість крові. Я сподіваюся, що це буде пример для всіх наших жителів нашого міста і взагалі для наших громадян, що це правильне справа, і ми повинні це робити. Щотижня до лікарні імені Мечникова доправляють важкопоранених бійців. Лікарі говорять, більшість із них потребує оперативного втручання та переливання, тому 90% зібраної крові йдуть саме на потреби військовослужбовців. Це дуже важливо, тому що сьогодні в Дніпропетровськ, в лікарню Мечникова, поступають бійці, які нуждаються в крові. Це дуже здорово, що ми маємо сьогодні можливість і сили, і патріотизм ділитися кров'ю з раненими героями. За прогнозами лікарів, завдяки небайдужим містянам, цього разу зберуть близько 300 літрів крові. Цього має вистачити на півтора місяці. Та перші літри можуть знадобитися вже сьогодні. Наразі до лікарні доправили ще 5 важкопоранених. Юлія Звягінцева, Дмитро Петрук, новини 51-го.